У Львові вже понад рік працює єдина автошкола для людей з інвалідністю. Навчитися кермувати туди звертаються українці з різних областей. Чимало серед них військовослужбовців, які дістали поранення на фронті. Христина Гашенко розкаже далі. Що ми ще не зробили? Стояночне гальмо не зняли. Ось лампочка. Чи догори? Ось. Ну, подивилися, все нормально, можна рушати. Перше за кермом навчального автомобіля військовослужбовець Андрій Сидор. Куди їдемо, туди показуємо поворот. Поворот в даному випадку буде вправо. Їдемо, подивилися. Важке поранення ноги Андрій дістав у листопаді минулого року на запорізькому напрямку. Став на протипіхотну міну, це було просто вечір, година 11 ночі. І в день тяжко побачити, вночі ще в багні тим більше. Чув, що десь, що щось з ногою не то, подивився, відірвано, ступня. Сідати за кермо Андрій не планував, доки не народилися діти. До війни я за руль взагалі казав, що я сідати взагалі не буду, це було немає. У мене коли народилося двойнята в жовтні, то я вже зрозумів, що діти є, то треба вже буде машина. У школі, де навчають людей з інвалідністю кермувати, машини обладнані додатковим важелем. Якщо людина обмежена в чомусь, не може там ногою додати газ, от є важіль на себе. Чуєте, як машина гудить? Машина їде швидше. Тим самим важелем можна і зменшувати швидкість. Вперед подаємо, машина починає їхати повільніше. В автошколі машини для навчання є і з механічною коробкою та автоматичною. Андрій, як і більшість слухачів, обрав легший варіант. Непривично, але досить компактно. Прийняти як на механіці, є ручне керування, що там важелі ціла купа, тобі просто руки не вистачає для керма. Щоб опанувати теорію, у слухачів є 4 тижні. Більшість уроків працівники автошколи проводять онлайн. Складаємо групу чоловік 5-6, щоб їм було нескладно спілкуватися між собою. Групи невеликі. Навчання, чесно сказати, в них дуже велике бажання до навчання, набагато стимул у них такий, досить значний стимул, щоб навчитися швидше здати іспити, щоб отримати посвідчення водія, ніж звичайні. Увесь курс для людей з інвалідністю коштує 6 тисяч гривень, а ще потрібно оплатити пальне для авто на практичних заняттях. У нас є прецеденти, коли за цю освітню послугу платить соціальний фонд. Фонд соціального захисту, укладена тристороння угода між Львівським державним університетом внутрішніх справ, департаментом соціального захисту і відповідно фондами соціального страхування, які в перспективі будуть проплачувати навчання для осіб з інвалідністю. За рік роботи послугами автошколи скористалися вже зо 30 людей. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.